Прибирання кладовища руками містян не отримало позитивного відгуку. Стан місць поховання у Мукачеві останнім часом переживає масу нарікань. Здебільшого від тих, кому тут, на жаль, є до кого навідатись. Останньою краплею стала нещодавна ініціатива міського голови. Андрій Балога видав розпорядження організувати місячник 16 липня до 16 серпня за участю переважно медиків та освітян. Це позорище таке, що, дивіться, позаростало, та хіба не маємо служби такі, щоб це убирали. Знаєте, це святоє. Долучитись до прибирання може кожен. Втім, деякі місця на кладовищі потребують куди більших зусиль, ніж висмикування трави руками. Мукачівці переживають образу та вважають, що куди доцільніше було залучити техніку, адже стан кладовища настільки занедбаний, що збільшення кількості рук не допоможе вже нічим. Вибачте мені, наскільки відомо всім мукачівцям, що все життя працювали служби комунальні, були працівники, які доглядали, і так має бути, за кладовищем, за належним станом. Цього року відбулося скорочення штату працівників кладовища. Міська влада тоді обіцяла виділити кошти на капітальний ремонт території та благоустрою. Сьогодні ж обіцянка переросла у прохання, яке викликає у мукачівців неабияке розчарування. Одну могилу капітально зробив, а дві так-сяк. Тому що не можу. Тим більше, що я старша людина, а робітники кладовища вони того не роблять. Хіба біля дороги отак от пострижуть траву, то і все. Я не знаю, всюди так хаотично. І я так знаю, що кошти великі виділяються для упорядкування кладовища. А то куди вони діваються, я не знаю. Навідуємось на кладовище майже за тиждень від першого візиту. І переконуємось, що позитивного відгуку ініціатива не отримала. Та 16 липня тут точно прибирання і не починали. Дата, на яку було визначене прибирання, вже позаду. Однак на самому кладовищі суттєвих змін не простежується. Видіться самі. Видно? Видно на лице. Абсолютно нету змін. Хоча б де дуже люди не ходять часто, хоча б там убирали. Хоча б чуть-чуть десь би великий видати цей мусор. Чи була запропонована акція для того, щоб у разі відмови мукачівців був ще один варіант відповіді на занепад кладовища, можна тільки здогадуватись. А поки місце вічного відпочинку продовжує перетворюватись у джунглі. Управління міського господарства запевнили, до робіт залучать максимум техніки. Це буде масовий такий захід, який буде покаже, що у наші небайдужі громадяни теж залучаться. У зв'язку з тим, що були такі погодні умови, роботи були розпочаті ремонтним будівельним управлінням по вивозу там основних гілок, що залишиться після зрізування. Але погодні умови, ви знаєте, які були дощові, і тому організовано масово не було. Нас попросили надати техніку, ремонтне будівельне управління надасть КАМАЗа, все інший транспорт надасть засоби захисту, там рукавиці. Місячник триватиме до 16 серпня. Перший кабельний стежитиме за прогресом благоустрою на кладовищі.